Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. На Запоріжжі ворог убив 3 мирних жителів та ще 2 скалічив. Напередодні з реактивної артилерії росіяни обстріляли прифронтове Кам'янське. Один із снарядів вибухнув на подвір'ї житлового будинку, де були люди. На місці загинуло молоде подружжя та їхній літній сусід. За більш ніж рік війни це селище майже повністю зруйноване, але не скорене. З розтрощеного Кам'янського наш репортаж. Це світлини мого брата і невістки, вбитих вчора. На моторошних світлинах пана Сергія понівечені російськими градами тіла його родичів, яким ще жити і жити. Брат 85-го року народження, звати Антон, невістка Інна 89-го. Разом із парою, каже чоловік, загинув їхній літній товариш Леонід. А ще одне подружжя дістало поранень. Нині він із племінником їде у Кам'янське по стареньку сусідку родичів. Залишилась бабушка, яку вони доглядали. Вона не родичка, просто вона нуждається в допомозі. Ми їй знайшли жилье, зараз перевеземо її на Приморське, вже їй там хату топлять, буде там жити. Трагедія, каже Сергій, сталася на тому краю прифронтового села, де ліпше не зупинятись. Ворог усе добре бачить. Утім, рясно поціляють росіяни і по іншій, трохи віддаленій частині Кам'янського. Кожен день стріляють, днем і ночі. Це тутешній мешканець Олександр веде нас показати розбомблену хату свого однокласника Ігоря, який нещодавно дістав поранення. Розбитий далі. Ну його нету, осколок в ногу йому попало. Він зараз, вроді, в лікарні, кажуть. На цій розтрощеній вулиці лишилося усього кілька людей. Приміром, літнє подружжя, пан Іван, йому 87, та його Ніна, якій 81, мешкають у сарайчику, бо дах будинку побитий. Оце ми тут живемо. А от погріб у нас там. Ми в погріб, як ховаємося. На запитання, чому не їдуть з-під російських обстрілів до родичів, твердять, не сила жити в місті чи то у приймах. Я чоловік земельний. Це любов моя до землі, йому до свого села. Світла немає більше року, харчі доправляють лише волонтери. Та старенькі не скаржаться, ба навіть часто густо щиро всміхаються, бо ж щасливі разом. Ми вже 63 роки прожили вдвох. Поняв? От. І ми завжди сміємося. Ми ні разу не спорились навіть. І 3 хати построїли ми вдвох. У нас 3 дітей, 6 внуків. І правнуки є. Пан Іван зізнається, вже сверблять руки стати до роботи. Мовляв, весна йде, треба город садити. Картошку садить, там і баштан садить, і кукурузу. Я вже і то редиску посіяв. Та у селі знов гучно. Ой. Як ховаються від обстрілів, кажуть, то разом мріють лише про одне. Бо ж, каже пан Іван, в нього попереду ще чимало роботи. Щоб швидше війна кончилася. Мені треба це все, воно дивиться, як криша. Це мені треба все робити. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини.